Уже днями на вулицях Хмельницького можна буде побачити новий сміттєвоз. Аналог такого, як у Європі, кажуть наші комунальники. Тішаться, машина споживає в рази менше пального, а продуктивність натомість більша. Ця машина обслуговує 220 контейнерів. Тобто, якщо ми цю процедуру закупівлі контейнерів виконаємо повністю, то практично зможемо ще один район в місті перевести на євроконтейнера. І приблизно от ми рахували, якщо така тенденція вона не буде мінятися, то через 5 років практично все місто буде обслуговуватись такими машинами і з євроконтейнерами. Технікою нині спецкомунтранс оснащений 100%. Та проблема в іншому. Міське сміттєзвалище переповнене. Ось уже кілька років поспіль проблема розв'язується ситуативно. Розширюють площі полігону. І саме стільки років, незважаючи на обіцянки міської влади, ніяк не можуть збудувати сміттєпереробний завод. Хмельницьке одне з 10 міст, яке виграло конкурс «Чисте місто», був наданий інвестор, але на сьогоднішній день із-за ситуації в країні поки що інвестора немає. Взагалі містом планується поставити сміттєпереробний завод, розглядаються інвестиційні пропозиції. Обіцяного хмельничани вже десятиліттями чекають. Тоді як в усьому світі на такому смітті навіть заробляють. І, звичайно ж, розв'язують екологічні проблеми, що створює сміттєзвалище. Тим часом міські чиновники закуповують нові євроконтейнери. Вони зручніші в експлуатації та менше забруднюють довкілля. Ну і пропагують сортування сміття, встановлюючи контейнери для пластикових і скляних пляшок. Що стосується роздільного збору сміття, він частково проводиться. Воно у зв'язку з тим, що немає сміттєпереробного заводу, ми тільки здаємо скло і здаємо ПЕТ-пляшку. Ну, звичайно, папір. Є в нас свідомі хмельничани, які сортують, ну, є, звичайно, такі, які ще до цього не дійшли, але це довгий тернистий шлях, тому що нам потрібно брати дітей і дітей наших вчити, і тільки через 10-15 років ми тоді зможемо побачити цей ефект. Анна Герман, Юрій Чорний для інформаційного випуску.